Вітаю, друзі! Ви на Фабриці Новин. Мене звати Євгенія Кутнова. Я мій співрозмовник сьогодні, політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу традиційно глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадую, що це в цілому важливо для нашої роботи. Банально, просто змінилися алгоритми Ютубу, все це впливає на просування відео. Друзі, тому я за це буду вам щиро дякувати. Тарасе, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати, от, зокрема, із заяв Путіна. Він прокоментував рейд добровольців на території Російської Федерації і сказав, що вони хочуть йому зірвати вибори і захопити території для обміну на можливих перемовинах. Спочатку він робив вигляд, взагалі, що нічого не відбувається, але все ж таки пізніше таки була ось ця його заява. Скажіть, будь ласка, так що тоді виходить, що він визнає, що вдається таки захоплювати території? Ні, ну він взагалі гарну ідею підказав. Ну нормально, добре, давайте мінятися. Ми виходимо звідти, ви виходите звідти. Ну, в принципі, це одна, це ще раз показує, що Україна, коли буде діяти асиметрично проти Російської Федерації, вона завжди буде вигравати. Тобто асиметрично так захопили. Так, а Білгород раптом буде захоплений, так, в обмін на інше. Не інше. У вас ресурсів захищати немає його. А раптом Україна, ну, наприклад, наважиться і захопить Придністров'я, потім через 2 місяці, через 2 тижні віддасть його Молдові, захопить, наприклад, арсенали в Ковбасні та інше. Оце впливає на Росію. Тому що Росії вигідно нав'язувати саме симетричну війну, коли де вони виграють, тому що у них ресурсів просто більше. І тому в даному випадку, ну, нехай говорить, нехай нервується в даному, тому що ти обіцяв росіянам безпеки, а безпеки ніфіга у тебе не буде. Тебе тільки вон тільки сьогодні вранці в ще один МПЗ прилетіли СБУшні дрони, які вони там вже там системно вибиваються в Нижньому Новгороді, в Туапсе, в Ленінградській області. Оце вже асиметрична війна, оце вже серйозна розмова, серйозна передумова для того, що для виграшу України. Тому що у них же проблема, вони не можуть завести західне обладнання, не тільки західне обладнання, західних спеціалістів, щоб це все облаштувати. У них же проблеми з НПЗ почалися ще до атаків дронами. Тому отак воно і все працює. По НПЗ ще вас запитали, а пізніше, якщо дозволите повернутися знову ж таки до цього рейду, ви сказали важливу таку фразу, так, ресурсів немає у Російської Федерації, захищати, зокрема, Білгород. І, власне, ці кадри, які ми бачили, ну, коли тікали так росіяни і кидали ось цю техніку від бійців, так, ось добровольчого ось цього руху. В принципі, тоді що ця ситуація демонструє? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи, ну, скажімо так, є перспектива в тому плані, хто може доєднатися так до ось цього руху? Ну, подивимось, хто може доєднатися, тому що, ну, на жаль, я не вірю, що там росіяни сильно доєднаються, тому що Путін все зробив, щоб росіяни були атомізованою структурою. У них же відбувся, щоб вони не могли створювати горизонтальні структури і так далі. Вони ж 20 років над цим працювали. І тому без якоїсь сили чи появи якихось повстанців чи зради якогось генерала, наприклад, ну, навряд чи там щось буде в такому форматі. Але отакі рейди, вони, звичайно, що вони там чутливі для Росії, тому що війна переходить на територію Росії. Ось, і, ну, перспективними з точки зору приєднання, я вважаю, тільки Північний Кавказ, тому що там теоретично можливі приєднання, якісь рухи. Чому? Тому що там інша структура суспільства, вона там більш традиційна. Там є горизонтальні зв'язки, родові зв'язки, і моноетнічне населення є, наприклад, як є в Чечні та в Дагестані. Там різні, правда, етнічні групи, але вони, знов-таки, об'єднані зовсім іншими зв'язками, не через державу. Чому там, в принципі, відбуваються різні там мітинги і так далі, і так далі. Тому, ну, в будь-якому разі це дуже корисно. Це дуже корисно, тому що, в принципі, наші західні партнери не проти. Єдина умова – не використовувати західну зброю, навіть стрілецьку. І ось це остання заява Ахмеда Закаєва, так, про створення, відновлення чеченської армії, коли так він говорив. Власне, ну, добре, да. От гарна громадянська війна в Росії, нам цікаво, особливо це стосується Кавказу. Кавказ найбільш перспективний, тим більше
він перспективний з точки зору відділення від Росії, тому що там є зовнішній кордон і є економічна база для незалежності. А всі інші регіони, ну, поки що під великим питанням, але чим більше буде гарячих точок в Росії, тим швидше буде закінчуватись війна в Україні. Якщо говорити більш про конкретно про ось ці удари, ви згадали один удар також по НПЗ в Рязані, сказали про те, що це дрони Служби безпеки України, ну, ми бачимо, власне, їх робота. ЗМІ пишуть все ж таки про удари на три НПЗ, мова ще таки, також йде про НПЗ Окстово, Нижегородська область, та Кіріші, це Ленінградська область. Скажіть, будь ласка, крім того ж, Тараса, ми ж знаємо про те, що в них вже тимчасовий експорт так запроваджено. Скажіть, будь ласка, все це може дійсно привести, ну, реально до колапсу? Ну, експорт нафтопродуктів вони заборонені. Якраз чому? Воно може створити проблеми. Чому? Тому що зараз починається посівна. От дивіться, вони з чого заборонили з 1 березня по 1 вересня. Це ж посівна та уборка. А сільське господарство використовує солярку, дизель, те, що використовує армія. Це означає, що можливості для наступальних дій у них буде значно менше, особливо якщо говорити, або у вас проблеми будуть з бензином, або з цим, або з дизелем, наприклад, для безпосередньої господарчої діяльності, або армія. Тобто, чим більше буде ударів по НПЗ, це дуже їхнє слабке місце. В ідеалі, звичайно, що Україна повинна знищити порти, в першу чергу, Новоросійська. Тому що у Росії, як не дивно, ледь не єдиний порт з гарною логістикою, де не замерзає море, це є порти Новоросійська. І знищення цих портів, це призведе до реальних санкцій проти Росії. Вони просто не зможуть експортувати зерно, не зможуть експортувати нафту, нафтопродукти, імпортувати в тому числі. Тому що на два порти Росії, ну, регіони, точніше, оце Новоросійськ і Балтійське море, приходиться 60% взагалі товарообігу Росії. І знищення, особливо от Новоросійське, це дуже болюче для них. У них третій по значимості економічний кластер взагалі регіону є Краснодарський край. Там є купа НПЗ. От ви згадали тільки три. Так це тільки зараз. Воно ж там і по НПЗ прилітало, і там, і в Краснодарському краї два НПЗ туди теж прилітали. Тому зменшення, наприклад, якщо навіть на 10% впаде, наприклад, вироботка цього палива, це призведе до зростання цін, до паніки, дефіциту і так далі. Якщо Україна доб'ється, що й 20, якщо всі НПЗ взагалі в європейській частині Росії на 30% зменшать випуск палива, якщо постійно буде прилітати, ну це вже серйозна проблема для них. Тому що ніхто не зможе покрити дефіцит в такому вигляді. А це зростання інфляції, цін. Отут росіяни точно вже відчують по всій країні. Дефіцит в тому числі. Ну, я вже мовчу знову-таки про споживання для армії. Армія ж споживає величезні обсяги палива. І це створить, ну, гарні проблеми для Росії. Пане Тарасе, Путін також знову повторив, що готовий до переговорів, але тільки з гарантіями для Москви та тільки з урахуванням захоплених нею територій. Скажіть, будь ласка, питання перемови. Ну, оце ми чуємо так, ось ці заяви від папи Франциска, так, також були заяви від міністра закордонних справ Туреччини, крім того, спецпредставник Китаю їздив Європою, був і в Києві, так і був у Кремлі. Скажіть, будь ласка, це все ланцюжок, знову ж таки, у зв'язці з Путіним і чи діє це на Захід? І, в принципі, взагалі діє це чи ні? Ну, дивіться, те, що папу кинули в топку, те, що називається, це дуже позитивний момент. Це означає, що у Путіна щось не клеїться. Бо, бачите, на папу навіть відреагував, коли там вони почали виправдовуватись, ви не так не зрозуміли. Навіть прокоментував секретар НАТО Столтенберг, все, ми так зрозуміли, але цього не буде там, да? Це, ну, звичайно, що Росія хоче, дивіться, ну, ніякого, звичайно, мирового Росія не хоче. Для росіян будь-які договори, якщо вони хочуть, і перемовини, це інструмент експансії. Головна мета зараз – це зірвати допомогу Україні, Західу. Що вони хочуть? Вони хочуть повторення 2014 року, коли начебто починаються перемовини, одразу ж з'являються різні політики на Заході, які починають говорити, давайте дамо миру шанс.
і припиняємо допомогу Україні. А потім вони збираються новими силами, б'ють по Україні. Тому ніяких, звичайно, перемовин вони не хочуть. Ну, давайте почнемо з першого дня широкомасштабного вторгнення. 3 місяці є Франція, Італія та Німеччина вмовляли Україну здатися. Є план Драгі, тодішнього прем'єр-міністра Італії, який досі зареєстрований в ООН, де всі хотілки Росії, в принципі, враховані. І спірні території, скорочені армії, нейтралітет і так далі, і так далі. Тому я не вірю, що росіяни, дивіться, що вони погодяться навіть на те, що, як вони говорять, нові реалії. Вони суто теоретично, я от представляю, починаються перемовини і скажуть, та у нас в Конституції записано, що вся Запорізька, Херсонська та Донецька області – це є вже частиною Росії. Звільняйте її від вас. Далі, віддавайте нам Миколаїв, Одесу, Лівобережжя, взагалі вся Україна – це Росія. Якщо ви не погоджуєтесь, ми знову починаємо війну. Тобто ми починаємо в ослабленому стані проти них воювати, фактично. Тому я не вірю в ці перемовини і так далі. Стосовно Китаю. Ну, Китаю інтерес один, щоб ця війна продовжувалась нескінченно. Чому? Тому що їм цікаво максимальне ослаблення Росії, залежність Росії, максимальна технологічна залежність Росії, тому що це унеможливлює можливий виступ війну Росії проти Китаю, а вони ж активно торгуються на Заході, що вони можуть бути гарним союзником проти Китаю. Тому їм цікаво, щоб війна тривала вічно, щоб американці тут витрачали ресурси, а вони будуть підпалювати світ в інших місцях, там, наприклад, Північна Корея, Філіппіни та інші країни, ну, врешті-решт, захопити Тайвань. Вони хочуть. Тому у них інтерес такий. Вони там не дають виграти швидко Росії, ну, допомагаючи відкрити, але не дають програти. Ну, наприклад, що ви думаєте, Північна Корея так без згоди Китаю дала б зброю Росії? Та ніколи. Там все контролюється Китаєм, тому що товарообіг, там 70% товарообігу Північної Кореї – це Китай. І тому в даному випадку різні інтереси, всі хочуть за рахунок України повирішувати свої проблеми. Пане Тарасе, якщо говорити про позицію Туреччини і, зокрема, президента Ердогана, от ЗМІ пишуть про те, що він заявив про необхідність повного збереження суверенітету та територіальної цілісності України при перемовинах з Російською Федерацією. Так, ну, цікава, скажіть, заява. Чи може говорити це, знову ж таки, про те, що, ну, Ердоган визначився, на чиєму він боці, так? І, скажімо так, тепер він не сидить на двох стільцях. Все, він сидить там, де треба. Він Ердоган, президент Туреччини. Він не президент України, не президент Росії. Він діє в інтересах виключно турецького народу і турецької держави. Тому не треба думати, що він там не може поміняти. Він виходить з того, що є. Він, з одного боку, дуже велику користь Україні дає, допомагає дуже потужно Україні. Я, наприклад, здивувався, коли він там, Зеленський, поїхав до Стамбулу, виявляється, там вже 2 корабля бойових готові. Тоді ж говорили, там один тільки корабль, флагман, там Іван Мазепа буде, а там ще Іван Виговський вже готовий. Та? Тому Туреччина допомагає, але з власного інтересу, ну і так далі. Звичайно, що там є і торгівля з Росією, вони витискають з Росії все, що можливо. Ну, тактика Туреччини теж, вони теж нікуди не поспішають, тому що розуміють, що все рівно вигода у них. Вони викачують ресурси з Росії в обмін на можливість поговорити з Зеленським. Там приблизно так виглядає схема. Вони спочатку вибивають якісь вигоди з Росії в обмін на те, що вони поговорять з Зеленським. Потім це приблизно так, там телефонує Ердоган Зеленському чи говорить, ну що? Зеленський говорить, ну нічого, добре, потім телефонує Путіну, говорить, я говорив з Зеленським, він сказав, що нічого, буде, давай наступний абонемент, будеш продовжувати, там, викачу, ну, оплачувати, щоб я поговорив з ним. Тому, звичайно, що вони хочуть бути регіональними лідерами і так далі, і так далі. Тому в даному випадку йдеться про інтереси. Кожен має власний інтерес в цьому, і Туреччина буде приймати той факт, як він буде. Ну, в принципі, під час візиту Зеленського Ердоган заявив, що він підтримує формулу миру, а вона передбачає виведення всіх військ і так далі, і так далі. Тому, в принципі,
Ну, то таке, знаєте, ми повинні розуміти, що єдиним надійним союзником для України є українська армія, український народ та український морський флот. Або там дрони, які там колбасять цей Чорноморський флот. Все. І, власне, ВПК у нас повинно бути. Тоді ми, знаєте, менше будемо звертати увагу на ці всі дипломатичні реверанси і так далі. Ми повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Тарас, скажіть, будь ласка, питання заходження солдатів з Заходу на територію України, як ви вважаєте, воно вже закрите, враховуючи ось останню заяву президента України Володимира Зеленського, де він говорив про те, що так французькі солдати не будуть гинути, зокрема, в Україні, тому що Путін, знову ж таки, це також коментує і говорить про те, що війська НАТО вже давно знаходяться на території України, а тепер їх, якщо і легалізують, все одно це ніяк жодним чином не вплине на ситуацію на полі бою. Тобто це ламає його плани? Ні, ну плюс Макрона, що він взагалі заговорив про це. І ми бачимо, що деякі країни вже і не проти цього. Ну, знаєте, коли вони говорять, ну добре, не будемо брати у військових операціях. Ну, дивіться, а люди, які подають, привозять снаряди, вони беруть участь у військових операціях чи не беруть військових операціях? Ну, звичайно, що беруть участь у військових операціях. Тому це взагалі плюс, тому що в даному випадку це, ну, повноцінна інтеграція України в НАТО, без паперів про НАТО. Тому що якщо от підписуються ці безпекові договори, плюс ще солдати НАТО, це фактично вступ України в НАТО, який тільки поки що не підтвердженим. І поки Україна не вийде на кордон 91-го року, я не думаю, що це буде можливо. Пише видання «Лімон» про те, що Макрон звернеться із терміновим таким зверненням до французької нації щодо війни в Україні. Як ви вважаєте, щось таке от, ну, от резонансного, важливого може оголосити? Чи це буде, знову ж таки, ну, про допомогу, а от мається на увазі? Ну, ми, українці, повинні звикнути, що багато чого говориться, красивих слів, кращі мережі прийшліть. Можна без промов, да, от мережі, дайте зброї більше і менше таких промов. Тому що, ну, у Макрона теж свій інтерес, він хоче показати своє лідерство в Європі. Він бачить, що росіяни витискають його з Африки. Я думаю, що він шантажує теж росіян таким чином. Ось він бачить, що Німеччина просідає, ніяк не може вирішити, давати тауруси, не давати тауруси. Вони підтримують Україну, не підтримують Україну. Тобто кожен тут, ну і така гіпотетична боротьба за інтереси в цьому в Східній Європі. Ви сказали, краще хай дадуть міражі, коли приїде Макрон і обговорюється його візит до України, так вже в чергово, скажімо так, пишуть ЗМІ про те, що він зривається. Можливо, якраз і це буде оголошенням. Міражі можуть прилітіти без Макрона. Макрон, якщо боїться, ну, нехай не приїжджає. Ну, я думаю, що українці переживуть, якщо Макрон не приїде в Україну. Добре, Тарасе, давайте поговоримо про наші відносини зі Сполученими Штатами Америки. Голова ЦРУ сказав про те, що без додаткової воєнної допомоги зі сторони Сполучених Штатів Америки Україна буде змушена піти на мирні перемовини з Росією на умовах Москви через рік. Він каже, що відсутність допомоги призведе до ще більшого відступу Збройних сил України та втрати населених пунктів, які ми займаємо цьогоріч. Відомо про те, що оголошено про новий пакет допомоги, там мова йде про 300 мільйонів доларів, про це говорив радник з нацбезпеки Білого Дому Саліван. І я так розумію, що це допомога саме з резервів армії Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, якщо, знову ж таки, повернутися до ось цих слів про те, що якщо не буде воєнної допомоги, то Україна буде змушена піти через рік на перемовини. А те, що тоді ми спостерігаємо, бачимо, тоді все це направлено на зрив цього чи ні? Чи так не можна робити такий висновок? Ну, дивіться, це хитрувата теж позиція Сполучених Штатів Америки. Тут, в принципі, позиція Байдена і Трампа, вона збігається. Вони хочуть менше витрачати і більше отримувати. Вони хочуть, щоб європейці взяли на себе відповідальність за забезпечення України, в тому числі. І тому вони підштовхують Європу. Щодо допомоги, там є 4,5 мільярда, які залишили ще з минулого року, тому вони можуть її надати. А стосовно, чи є у них додаткова зброя, де є зброю Сполучених Штатів Америки. У них в запасниках, там в пустелі, її в дійсності купа. Ну, там своя політична гра, як і політична гра Бьорнса. Це його взагалі, ну, приходить таки, зараховують до такої москвафільської фракції, якраз Селіваном, які симпатизують дуже Росії. Я читав його книгу «Невидима сила». Він, наприклад, в цій книзі 5 разів згадував Україну і 5 разів говорив, що Україна не повинна бути в НАТО.
Ну, він колишній посол США в Росії, дуже подобався росіянам. Особисто Путін його приймав декілька разів, по-моєму, да? І це дуже такий знак для того, що, ну, це така, тобто, така позиція. Знову таки, питання не в допомозі, тут, де наш ВПК? Ви повинні, от нація повинна запитувати, де наш ВПК? Тобто ми повинні максимально виробляти власну зброю, щоб не залежати від настрою Вашингтона, Брюсселя і все інше. Тому що ж ми ж повинні розуміти, як працює голова на Заході. У них, західних людей, працює так. Ти сам собі допомагаєш, а тобі допомагають. Ти сам собі не допомагаєш, а тобі не допомагають. Інвестують мисливців, а не жертв. Якщо ми будемо постійно бігати з простягнутою рукою, то будуть так і говорити, ну дамо, не дамо, а може дамо, ну ви гарні хлопці і дівчата, але ну не виходить. А коли є власне озброєння, ну це зовсім інше питання, зовсім інший калінкор. Тому ми повинні сформувати, не знаєте, менше дивитися, що в Америці, сконцентруватися на себе. Я завжди говорив і повторюю. Виробництво зброї – це повинно бути національною ідеєю України. Це. Пане Тарасе, чи спроможні ми от на сьогоднішній день, от в тих умовах, в яких ми перебуваємо, власне, вийти на ті показники, можемо самостійно себе забезпечити? Ну, принаймні 50%, я от з зброєю армії спілкувався, можливо. Можливо, 50% армії, потреб армії може забезпечити. Ракети, бронетехніка, дрони і так далі. Але що для цього потрібно? Фінансування чому потрібно. Чому для цього? Ну, у нас, наприклад, уряд в цьому році виділив там 17 мільярдів гривень на компенсації по кредитних ставках. Там є програма 257, так? 579, точніше. Ви здивуєтесь, там немає ВПК. Агробарони є. Якийсь рітейл там є. А немає цього, немає ВПК. Банки не дають грошей. Ви що, навіть державні. Я не зрозумів, на кого працюють банкіри. Або, наприклад, для того, щоб вивезти зерно з України, державний бюджет передбачено страхування цих суден. Щоб вивезти зерно, от з Одеси. Три дитини загинуло, так? Скільки там, от буквально минулого тижня. А зерно вивозиться. А промисловцям, які будують підприємства, куди прилітають ракети, їм ніхто нічого не компенсує. От це що за питання? Я що за ставлення до власної армії в тому числі? Так? Я вже мовчу про незабезпечення секретності ВПК. У нас цього фактично в відкритому доступі можна побачити, так, де знаходиться підприємство. Незабезпечена секретність в тому числі митних декларацій. Можна дивитися, звідки хто заводить і зривати постачання і так далі. Це повинно бути навчово працювати. Чи може, ви запитаєте, чи можете? Да можемо ми себе забезпечити. Є технічні кадри, є ресурси. Якщо не вистачає робочих рук, так залучайте пенсіонерів. У нас купа вон пенсіонерів, які ще пам'ятають з радянських підприємств, які пам'ятають, що як працювати руками, а не, знаєте, оці моніторинги, менеджери по продажах та інше. Або те, що зараз удумав цей міністр освіти робити, Оксен це Лісовий, хоче знищити технічну освіту, він в класифікацію виключає ракета-авіабудування. Ви на кого працюєте? На кого ти працюєш, шановний міністр освіти? Воно повинно, технічна освіта взагалі безкоштовно повинна бути в нашій державі. Це питання нашого виживання. Ракетники, все, авіабудування і так далі. Це інженери, які роблять зброю. Це... А то дострибалося до аграрної наддержави. Тому в даному випадку ми повинні концентруватися на всіх проблемах, на власних проблемах. Тоді, я вас запевняю, в Вашингтоні зовсім поміняє, коли вони побачать, що Україна сама може вирішувати багато питань, сама може себе забезпечувати, різко з'явиться бажання в тому числі допомагати. Тому що це ж залежність. Це ВПК втрачає, американське ВПК втрачає гроші та багато чого іншого. Пане Тарасе, якщо дозволите, все ж таки запитаю вас ще щодо, знову ж таки, політики в Сполучених Штатах Америки. Як ви вважаєте, політика
ефективніша до України, президента Байдена чи Трампа? Ну от, можете внести такої більше об'єктивності, ясності? От яка ваша точка зору? Тому що знову ж таки закидають багато чого Трампу, так, зокрема, ось ці його останні заяви, так, про те, що він закінчить війну до 24 години. І Орбан останнім часом говорив про те, що коли Трамп прийде, не дасть ні копійки. Байдену також говорить про те, що там, якби він би хотів, би він би надав атакамси більшої дальності для України. Несіть, будь ласка. Так Байден може все це робити. Байден все може робити. Так чия політика ефективніша по відношенню до України? Ну, якщо брати факти, то Трампа. Трампа. У нас багато, знаєте, у нас тут, ми живемо в такому, в демократичному дискурсі демократичної партії в Україні, яка тут розповідає про поганого Трампа. А я хочу нагадати вам, в 17-му році прийшов Трамп, зняв ембарго на постачання зброї в Україну. Перші джавеліни зайшли під час Трампа. Коли була концентрація перших військ в Криму, 200 тисяч проводили, в 20-му році проводили навчання. Що зробила адміністрація Трампа? Надіслала ядерні бомбардувальники, Б-52 літали на територію України з офіційним формулюванням для стримування Росії. Так? Північний потік він зупинив? Зупинив. По росіянам в Сирії вдарив. По Ірану цього генерала Солімані вдарив на території Ірану. А коли у нас говорять про Байдена, да, от щось, як якось я не пам'ятаю бомбардувальників, які літали у 21-му році, показуючи оцю підтримку України. Так, у нас була евакуація посольства. Тому я не хочу, я там це про це будемо після війни говорити все, що я думаю, що буду. Тому що є там, я розумію, там є власна політика. Ми повинні розуміти, що особливо стосовно Орбана. Знаєте, слова Орбана мені нагадали старий одеський анекдот, я в себе в Фейсбуці його вішав. Це коли зустрічаються два одесити, один говорить: ти знаєш, оці говорять Каруза, та фігня той Каруза, а звідки ти знаєш? Ти його чув? Та ні, мені Рабінович наспівав, так? Так і то, ну, ми знаємо, що там сказав Вайден. Це ми ж не знаємо, як Трамп на це відреагує, що там Орбан верзе. Я впевнений, що Трамп не давав ніякої згоди від його імені комусь щось говорити, якщо навіть теоретично це були внутрішні розмови. Це може закінчитись для Орбана дуже погано, тому що у Трампа ж авторитарні замашки, але це означає, що альфа-самець стай зграє є тільки один, а все інші бігають і дивляться до нього до рота. От і все. І тому, коли Трамп говорить, що за 24 години вирішить питання, він же не говорить далі. А що буде, якщо Путін відмовить? Так? А там можуть бути зовсім інші наслідки, не ті, які сподівається Путін. Тому завдання України поставити Трампа в таке становище і Путіна, щоб Трамп, якщо він звернеться до Путіна, Путін йому відмовив, а ніщо так не робить добрий, точніше поганий настрій Путіна, як зруйноване НПЗ, зруйнована нафтопромисловість Російської Федерації, до речі, в інтересах Республіканської партії, бо Республіканська партія, яку представляє Трамп, це партія реального сектору економіки, нафта, газ, металургія, ВПК. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що не слід, знаєте, думати те, що ми не контролюємо. Ми ж не контролюємо Трампа, ми ж не знаємо, що там є. Але ми повинні знати принципи, на які він сповідує. Менше платити, більше отримувати. Це у Байдена, у Трампа це одна і та сама політика. Коли говорять, що там чимось відрізняється, реально ні. Так? І ми повинні зрозуміти одну річ. Допомагають сильним, ті, хто можуть вирішувати проблеми. Допомагають країнам-мисливцям, які можуть вирішувати проблеми. От чому Україна без паперів допомагає після 24 числа? Тому що Україна показала, і народ України показав, що вони спроможні бути мисливцями. А мисливці перспективні, в їх інвестують, незалежно від того, хто знаходиться в Білому домі. А жертвам? Ну, жертвам, я ж говорю, такі гарні слова, як там Бьорс буде говорити, ну, може там щось відступити, щось так, от, ми взагалі вас підтримуємо, свободу не спинити, і так далі, і так далі. Але за великим рахунком на таких людей в цьому суворому світі, ну, начхати.
Тарасе, я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Звичайно, будемо слідкувати за подіями та будемо аналізувати. Я, користуючись нагодою, вас запрошую до нашого наступного ефіру. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Пане Тарасе, щиро дякую вам. Дякую, до побачення.